Останнє родинне свято. Свято випуску дитячого, дітей підготовчої групи до школи. А тому нам сьогодні дуже нелегко проводити таке свято, знаючи, що воно останнє. Тож зустрічайте своїх майбутніх першокласників. Вчителька, подивися, і всі дітки, подивіться, гості. Чи правильно наші дітки розв'язали такий приклад? Вірно? Так. І давайте ви виложимо слово клас. Дивіться на свої руки уважно. Вечитанню на жаль, малишеня біжать.
їм всі умови гри. Ось ви з вечора не зібралися до школи, а рано треба вирушати і чим скоріше. Зошити, книжки, всього 10 предметів. І мама наготувала вам по 2 бутерброди. От, будь ласка, ми порахуємо з дітками, а ви складетеся до школи. Ми побачимо, за скільки ви часу складетеся. Порахуємо, дітки? Так. 1, 2, 3.
Жанна Сергеевна. Ну, що Жанна Сергеївна сидить? Забулися, каже ми. Вчителі, ми лучше поздно, чим ніколи. Я хочу. А тобі ось.